Скорочення штату та перехід на триденний робочий тиждень. У конструкторському бюро «Південне» впроваджують новий режим роботи. Все через карантинні заходи. У зв'язку із загрозою поширення коронавірусу, карантинним режимом, а також кризою на міжнародних ринках та проблемами з фінансуванням з боку держави, керівництво КБ «Південне» змушено вжити заходів щодо оптимізації витрат на виробництво. Зокрема, відтепер підприємство переходить на триденний робочий тиждень. 50% персоналу відправляють в оплачувану відпустку та скорочують штат на 30%. Утім, незважаючи на ситуацію, що склалася, керівництво КБ «Південний» обіцяє виконати в повному обсязі всі поточні зобов'язання перед партнерами, кредиторами та працівниками. Зазначимо, що конструкторське бюро «Південне» протягом багатьох років займає провідні позиції на світовому ринку ракетобудування та є стратегічним підприємством, яке дозволяє зберегти Україні статус космічної держави.